Степан Паскарик на передовій воював більше року. Каже, у березні 2015-го евакуювали через гострий панкреатит і відправили у київську лікарню, де прооперували. Проте ускладнення дали про себе знати, тому повторне оперування зробили у Тернополі. Зараз Степан Паскарик почувається краще. Стверджує, що готовий повернутися в зону АТО. З 23 березня 2015 року, фактично, я до сих пір на лікарняному, бачите, я то в одній лікарні, другу лікарню, з одної лікарні, другу лікарню, одна хвороба, там друга хвороба. І я думаю, зараз вже будемо трошки поправимося, але хочемо бути на передову. Чуєте по здоров'ю, що воювати готові і далі? Так. Наші учасники тричної операції хочуть відмітити лікарів, які десь брали допомозі медичній, оперативній допомозі, скажімо, учасники антитерористичної операції. От і сьогодні я маю за честь і, в принципі, дуже радий тому, що беру участь в цьому нагородженні. 5 медалей отримали лікарі Тернопільської комунальної міської лікарні номер 2 та працівники Тернопільського державного медичного університету. Стверджують, таких нагород не очікували. Це дуже велика нагорода, тому що, як правило, лікарі у нас знаходяться в тилу. Вони не на передовій, дуже багато на передовій працюють більше солдати. Але має бути міцний тил, і тоді буде хороша передова, хороші солдати. Ми тільки що з операційної. І Віктор Вікторович попередив нас, головний лікар, що сьогодні така подія, ну і ми не могли, незважаючи на те, що є операційний день, пропустити це. І хвилюєшся більше значимішче, ніж будучи в операційній. І ти тепер тільки при цій події ми себе оцінюємо, що не так все погано в нашому домі.